Україні та світі дізнаєтеся у подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Це мені і це знову мені. Як у парламенті комітети ділили та чому лунають заяви про узурпацію? Розвалили чи втомився? Поліція шукає фатальну фуру, від якої ввалився шляхопровід у Харкові. Та чи була вона насправді? Удар по стихії. Трамп нібито пропонує приборкувати урагани ядерною зброєю. Звідки такі чутки і як їх коментує сам президент? Подалі від Брекзиту із Великої Британії тікає не лише іноземний бізнес, а й свій власний. Які країни виграють від цього найбільше? У парламенті може з'явитися нова система голосування «Рада 4», яка, на відміну від сенсорної кнопки, реагуватиме не на тепло руки депутата, а на його відбиток пальцем. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Сьогодні ж під куполом ділили портфелі. Схоже, що більшість комітетів дістанеться саме слугам. Опозиція вже каже про узурпацію влади. З подробицями Руслан Смещук. Попри вихідний, голови політрад партії зібралися в приміщенні Верховної Ради вже о 10-й. 3 години за зачиненими дверима тривали переговори. Першими вийшли опозиціонери. В моєму розумінні, це катастрофа. Можу сказати, що другої партії в країні, другої партії, зайнявши друге місце, не предложено ні одного місця, наприклад, в комітеті по Донбасу. Тобто його повинні вирішувати без партії «Опозиційна платформа за життя». Ні одного місця в бюджетному, нічого абсолютно. Далі комітет «Свободи слова» предложили, при цьому лишили його функції, убрали взагалі предмет розгляду. Більше всіх руководящих постів отримав «Голос» 15, що совершенно... Тобто кожен член фракції у них вже руководитель. І огромне кількість, ну, практично ключових постів отримав внефракційний, неізвісний нікому взагалі. Це узурпація влади. Це абсолютна невозможність опозиції щось робити в країні. Після цього виходить представник партії «Голос». Ні прізвищ, ні комітетів він не називає. Це було скоріше як обговорення, аніж процес прийняття рішень, тому що не всі політичні сили зараз подали свої кандидатури. І через це у нас є технічна затримка з тим, щоб сформувати вже кількісний склад і керівний склад комітетів. Яке рішення буде прийнято, це ми зрозуміємо, ну, можливо, завтра, а я так розумію, що можливо і 28 числа на голосуванні в загальній групі. Більш конкретний представник Європейської солідарності. У них сьогодні вдаліший день. Перша підготовча підгрупа, вона вирішила все ж таки питання того, що фракції, в тому числі опозиційні, можуть направляти по 2 представники в певні комітети. Тобто, пам'ятаєте, це питання, коли нам сказали, що ми не можемо, наприклад, тема Чийгоза і Мустафу Джемільова спрямувати в комітет деокупації Криму разом. Це питання сьогодні вирішене. Сьогодні підготовча підгрупа проголосувала попередньо за створення тимчасової спеціальної комісії з питань ветеранів. На сам кінець виходить голова провладної партії. Дмитро Разумков підтверджує слова Вадима Рабіновича. Для опозиційних партій справді залишили, так би мовити, невагові комітети. Та поки що без посад, імен і прізвищ. Є пропозиції, вони не остаточно прийняті, це лише поки що пропозиції, але мова йде про комітет з питань молоді, спорту, свободи слова. Тобто, ну, розумієте, це важко сказати, опозиція не опозиція, це іншим політичним силам. Я сподіваюся, що робота в парламенті буде направлена не на політичну позицію або опозицію, а все ж таки на розвиток нашої держави. Взяли тайм-аут до завтра для того, щоб додатково провести консультації з політичними силами. Тож, найімовірніше, більше інформації вже з конкретними посадами і прізвищами з'явиться у вівторок. Руслан Сміщук, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Уже на початку своєї роботи переобраний парламент має ухвалити низку соціальних законопроєктів. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Передусім, закони стосуються пільговиків та тарифів. Також у пріоритеті, за словами Бойка, і закони, що мають забезпечити мир на Донбасі та повернення непідконтрольних Україні територій. Это долги, которые оставил предыдущий состав перед страной. В первую очередь, это, конечно, законы, которые касаются завершения войны на Востоке. Это законы, которые идут в развитие Минского протокола, который был подписан еще в 2015 году. А законы лежали мертвым грузом в парламенте. Закон об особом статусе, закон об амнистии, который был принят, но не подписан руководством парламента предыдущего созыва.
Это законы, которые поддерживают социально людей, отмена так называемой медицинской реформы, это поддержка чернобыльцев, это закон об списании долгов за коммунальные услуги, это урегулирование тарифного геноцида, снижение тарифов. То есть вот то, что обещали дать людям мы, как политическая сила, и это мы будем вносить, мы уже это готовим, 29-го эти законы будут внесены в зал, и будем требовать их принятия. На Донбасі поранено українського військового. Бойовики сьогодні вже 8 разів били по наших позиціях. Противник використовував гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. А на Луганщині відкрили вогонь із мінометів забороненого калібру. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. Донеччина. Прямуємо до нульових позицій наших військовиків. Неспокійна світлодарська дуга. На одній із ділянок фронту закріпилися нацгвардійці полку «Азов». Підготовлені, добре оснащені, непримиренні українські бійці. Тож активність супротивника тут дещо зросла. Зранку був бій. Давали там відсіч. Щось ми там намагалися нас провокувати, то ми трохи там по ним постріляли. Ну так, не... В принципі, нормально. Це коли почалося? Десь з самого ранку і десь закінчилось, десь, може, годинку назад. Перемир'я як такового нема. Працюють. Недавно теж снайпер працював. І от зараз опять працює. Працює з крупнокаліберних пулеметів. Працює АГС. У багатьох бійців за плечима досвід запеклих боїв на Приазов'ї, тож ображати себе противникові вони не дають. Жодна ворожа атака не лишається без адекватної відповіді. Нерідко бойовики зазнають втрат, здебільшого через дії непроханих гостей з-за поребрика. Ці негодяї використовують свої снайперські групи, які заїжджають на позиції і відрабатують по нам. Да, крупнокалиберные пулеметы, минометы они используют. Вот эти вот терпилы, они уже выхватывают адекватный ответ. А для нас ведь нету разницы. Для нас что те есть враги. Они называют нас что? Что мы тут фашисты, бандеровцы и так далее, и так далее. То есть, ну как мы можем быть фашистами? Мирных жителей убиваем. Мы мирные жители. Хотя мирные жители, в общем-то, и не страдают, а убили военного. Военного ихнего, то есть представителя... незаконних терористичних групіровок. Хлопці кажуть, за цю ротацію на фронті теж втратили 3 побратимів. Окопна війна тут не припинялася ні на день. Бойовий прапор простріляний і посічений осколками, як ніщо інше, свідчить про смертельну небезпеку, що чекає на кожному кроці. Він просто у нас лежить, як реліквія, да і все. Тобто така ситуація. Покоцаний такий, він висів на тому дереві, він там. Потом мы, короче, сюда заехали, мы его сняли, а поставили там, к ним залезли, поставили другой. Бійці кажуть, за час перебування на фронті покращили стратегічну диспозицію, укріпилися, облаштували тисячі метрів окопів, повернули частинку української землі. Стрільба. Стрільба кожен день. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Неспокійно було цієї ночі не тільки на передовій. У столиці близько півночі невідомі поцілили з гранатомета у приміщенні мостобуду. За даними правоохоронців, ніхто не постраждав. Снаряд влучив у вікно 4-го поверху, пошкодивши шибки та фасад. Біля будівлі оперативники знайшли і речовий докос, відстріляний тубус. Зараз правоохоронці опрацьовують відео з камер спостереження та встановлюють особи зловмисників. Вирішується питання щодо визначення підслідності у вказаному кримінальному провадженні. Також зусилля поліції спрямовані на те, аби встановити зловмисників. Ми для цього проводимо поквартирний обхід, також оглядаємо наявність камер відеонагляду, які могли зафіксувати безпосередньо сам постріл, а також шляхи підходу і відходу зловмисників. Вибух на Рівненщині у селі Нова Любомирка. Чоловік кинув гранату в кафе місцевого підприємця. Вибухова хвиля розбила шибки у приміщенні та пошкодила стіни. Зловмисник також кинув пляшку із запалювальною сумішю у вантажівку, припарковану поруч. Автомобіль спалахнув миттєво. Винуватця побачив сусід постраждалого, тож правоохоронцям вдалося затримати палія. Тепер йому загрожує до 7 років ув'язнення.
Ізраїль та сектор Гази обмінялися авіаударами. Спочатку 3 ракети випустили з палестинської автономії по Ізраїлю. 2 з них перехопила система протиповітряної оборони «Залізний купол». Минулося без жертв і руйнувань. У відповідь на цю атаку ізраїльські ВПС розбомбили офіс командування одного з батальйонів Хамасу на півночі сектору Гази. Окрім того, військові завдали удару по іранських формуваннях у Сирії та збили кілька дронів Гізбали над Ліваном. Дональд Трамп запросить Володимира Путіна на наступну зустріч G7 у Сполучені Штати. Про це очільник Білого Дому заявив на підсумковій прес-конференції по закінченні зустрічі сімки у французькому Біариці. Лідери торкнулися і питання України. Про що говорили, розкаже Олексій Пшемиський. Він у Франції. Франція, Німеччина, Росія та Україна можуть провести зустріч у нормандському форматі вже найближчим часом. Про це на підсумковій прес-конференції у французькому Біарріці заявив президент Франції Еммануель Макрон. Матимемо зустріч у нормандському форматі у вересні. Путін погодився бути і президент Зеленський. Я вірю, що протягом наступних днів нам вдасться досягти прогресу. Щодо ситуації на передовій та політичної, думаю, з Путіним, Меркель і Зеленським обговоримо точні дати спіткання. Стосовно повернення Росії у G7, ми не виробили спільного рішення, лише провели дискусію. Наша позиція така, доки в Україні триває криза, Росію не можна повертати. Саме питання, чи долучиться Москва знову до Великої сімки, не на жарт розсварило лідерів. Повернути Росію хоче Трамп. Чи добре запрошувати Росію? Багато хто виступив за, та ми не голосували. Так, Крим було анексовано. Проте за президентство Обами. Обама допомагав Україні, але Росія має там підводні човни. І Обаму перехитрили. Забрали Крим, коли він був у Білому домі. Анексію можна було зупинити, та Обама не зміг. І це погано. Так, я запрошу Путіна у тій чи іншій ролі, але я не знаю, чи погодиться він. Утім, без рішення саміту таке запрошення може бути лише в якості гостя, а не повноцінного члена зустрічі, наголошують тут. Найбільше ж на G7 говорили про торгівлю. Вашингтон уклав торгову угоду з Британією, яка невдовзі має розпрощатися із Брюсселем. А от Євросоюзу навпаки докурив. Думаю, Євросоюз ставиться до нас не менш жорстко, ніж Китай. Так не має бути. ЄС дуже суворі торгові партнери. Сполучені Штати втратили купу грошей через це. Та це не провина ЄС, це провина наших попередніх президентів. Ми зацікавлені у розширенні торгівлі. Думаю, знайдемо вихід. Але Німеччина передусім представлятиме інтереси ЄС. Це не добре звучить. Не обійшлося без скандалів. Сьогодні зранку очільник Білого Дому проігнорував зустріч сімки, присвячену кліматичним змінам. Трамп активно заперечує факти глобального потепління. Такий випад ЗМІ назвали відвертою неповагою до колег. Рятувати американського президента довелося Макрону. Трампа немає з нами, бо він проводить двосторонні зустрічі. Лише це причина. Та Сполучені Штати з нами. На фінальній прес-конференції Дональд Трамп та Еммануель Макрон лише зробили короткі заяви. Шукатимуть, як вирішити кризу в Ірані. Очільник Білого Дому не виключив. Навіть готовий зустрітися із Хасаном Рухані. Але мати ядерну зброю Тегерану не дозволять. А від Китаю Америка очікує на торгову угоду. Інакше обіцяє економічну війну. Цьогорічний саміт G7 у Біарріці вже назвали найгіршим з часів першої зустрічі Великої сімки у 75-му. Адже фактично саміт не приніс жодних рішень. Вже сьогодні гості форуму залишать французьке місто. Поки ж Біарріц лишається під щільною охороною поліції та під пильною увагою тисячів журналістів з усього світу. Лишивши наприкінці ще більше питань, ніж до початку, головний ньюсрум G7 сьогодні працюватиме до пізньої ночі. Наступного ж року світові лідери зустрінуться у резиденції Трампа в Майамі. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Бомбою по ураганах американські ЗМІ опублікували сенсацію. Нібито Дональд Трамп пропонував використовувати для боротьби зі стихією атомну зброю. Сам президент усе спростовує, та скандал уже розгорівся. Дмитро Новченко з'ясовував, звідки він узявся.
Шторми та буревії – справжнє лихо для Сполучених Штатів. Взагалом, від початку року збитки від розгулу стихії вже сягнули майже $1.5 мільярда. І найгірше ще попереду. За прогнозом Національного управління атмосферних досліджень, за 3 місяці осені в США очікують від 5 до 9 ураганів, два з яких можуть бути катастрофічно руйнівними, рівня Катрини, якщо не сильнішими. Ситуація настільки критична, що в Білому домі навіть засідання Ради національної безпеки збирали, на якому, як розповіли пресі його учасники, попросивши не називати їхніх імен, президент Трамп нібито виступив із разючою пропозицією. Преса повідомляє, нібито під час наради Трамп цілком серйозно сказав присутнім, а давайте вдаримо по стихії ядерною бомбою. Мовляв, якщо урагани формуються біля берегів Африки і потім вже через Атлантику йдуть до Сполучених Штатів, то чому б не скинути бомбу просто в епіцентр для того, щоб розсіяти буревій? У пресі пишуть, присутні були приголомшені. Але відкрито сперечатися із президентом ніхто не захотів. Просто сказали, сер, ми розглянемо це питання. І ніхто не наважився сказати Трампові, що ідею бомбити буревії розглядали ще в 50-х за президента Ейзенхауера і відмовилися, зрозумівши, що навіть якщо воднева бомба й допоможе, то здійметься величезна хмара радіоактивного забруднення. Вітер зі сходу на захід, отже вся ця радіація вразить саме Сполучені Штати. У Білому домі у відповідь на численні запитання журналістів говорили, ми не коментуємо розмови, які президент Трамп міг або не міг вести зі своєю командою з національної безпеки. І така відповідь викликала ще більше обурення. Багато хто говорив, ну, таким чином, це правда, це непряме підтвердження. І лише зараз Трамп спростував все це за звичкою у Твіттері. Матеріал Axios про те, що президент Трамп хотів боротися з буревіями за допомогою ядерної зброї, перш ніж ті дістануться узбережжя, просто безглуздий. Я ніколи такого не казав. Чергові фейкові новини. Написав Трамп, і країна знову розділилася. У коментарях одна половина пише, ЗМІ знову обманюють, ми довіряємо президентові, а друга половина жахається безграмотністю першої особи держави. І, захопившись обговоренням цього скандалу, Америка якось забула про факт, який варто було б пам'ятати. Ця осінь у США стане періодом рекордного розгулу стихії. І небезпека для узбережних штатів доволі велика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бразилія залучає війська до гасіння лісових пожеж в Амазонії, а Болівія попросила міжнародної допомоги. Масштаби лиха, що охопила тропічні ліси, які науковці вважають головними легенями планети, вразили навіть лідерів Великої Сімки. Докладніше про це Ольга Жадецька. Так, із плакатами і антиурядовими гаслами кілька тисяч бразилійців вийшли на набережну Ріо-де-Жанейро. Серед них – грінпісівці та представники індіанських племен. Вони закликають владу до рішучих дій на захист їхньої домівки – амазонських лісів від знищення вогнем. Ми мусимо це зупинити. Більшість територій Бразилії вже була сплюндрована, а тепер руйнування просувається вглиб Амазонії і зрештою спустошить її. Ми не можемо цього допустити, бо постраждає вся планета. Наслідки відчує увесь світ. Це наша декларація любові до природи. Ми маємо зберегти природу, бо це врятує наше життя. Небувалі пожежі, що останніми тижнями вирують у найбільшому в світі тропічному лісі, стали екстреною темою для обговорення на саміті G7. Лідери сімки погодили план порятунку та вирішив якнайшвидше доправити допомогу до країн, що борються з пекельною стихією. Ініціював перемови господар саміту Еммануель Макрон. Усі одностайно погодилися негайно надати допомогу державам, що постраждали від пожеж. Ми маємо поважати суверенітет цих держав, підтримувати розвиток їхньої економіки, а також вживати заходів щодо відновлення лісових насаджень. Оскільки проблема амазонських лісів важлива для всього світу з погляду збереження біорізноманіття та боротьби з глобальним потеплінням. Про міжнародну допомогу вже попросила влада Болівії. Керманич країни навіть призупинив передвиборчу президентську кампанію, адже палає 1 мільйон гектарів лісів. Свої оселі залишили понад 1 мільйон місцевих жителів. До гасіння залучили 2 тисячі рятувальників та авіацію. У сусідній Бразилії долати полум'я допомагають військові. Та на думку екологів, щоб спинити вогняний наступ, тамтешньому уряду насамперед варто було б переглянути свою політику підтримки сільськогосподарського освоєння джунглів. Поза як більшість з 80 тисяч займань – наслідок випалювання лісу під ферми та підприємства. Ольга Жидецька, Анна Філь, телеканал «Інтер». Спекотний на нині навіть на другому за площою льодовику планети Гренландія тане рекордними темпами. Лише цього літа острів втратив 160 мільярдів тонн криги. Науковці з американської агенції НАСА з'ясували, найбільше підігріває льодовик
океан. Чи є можливість урятувати Гренландію, дізнавалася Анна Філь. Майже вся Гренландія – це суцільна крига. І вона розтає удвічі швидше, ніж будь-де на планеті. Подекуди трапляються місця, не вкриті шаром льоду, як от це литовище. Серед такого іншопланетного ландшафту працюють науковці Американської космічної агенції. Їхня мета – з'ясувати вплив океану на танення льодовика. Безумовно, причина потепління на планеті в діяльності людини. У Гренландії зміни клімату відчуваються найгостріше. Зараз багато хто запевняє, що вона розтає через тепле повітря, наче кубик криги, які нагрівають феном. Насправді ж краї льодовика поволі з'їдає океан, адже крига оточена теплою водою. Щодня дослідники підіймаються в небо на старенькому літаку. В океан скидають зонди, які збирають дані про температуру і солоність води, і потім передають їх науковцям. Вчені порівнюють інформацію із попередніми показниками і намагаються передбачити майбутнє Гренландії. Як зміна температури води в майбутньому вплине на гренландський льодовий щит, наразі невідомо. Тому дані, які ми збираємо, надважливі. Уперше, вони дозволяють нам зіставити зміни температури океану зі швидкістю танення криги. Утім, непокоїтися дослідникам доводиться не лише майбутнім планети, а й своїм сьогоденням. Умови на острові екстремальні. Немає звичного комфорту і постійного зв'язку. Віддаленість Гренландії – це для нас ще один виклик. І те, що цивілізація так далеко, насправді додає екстриму. Я спершу не уявляв навіть, що буде так цікаво. Місія працює вже 5-й рік. Це літо – останнє для проекту. Далі аналізуватимуть дані, які вдалося зібрати. І будуватимуть універсальні моделі взаємодії шельфових льодовиків із океаном, які можна буде застосувати для досліджень і в інших куточках планети. А працювати доводиться на випередки з глобальним потеплінням. За різними підрахунками, за кілька століть Гренландія може повністю розтанути. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». У Харкові досі з'ясовують, чому обвалився міст на під'їзді до аеропорту. Підозри падають на ваговоз, який міг різко загальмувати, але підтверджень цьому немає. Чи загрожує аварійний шляхопровід залізниці, що пролягає під ним, та коли розпочнеться ремонт, дізнавалася Світлана Шакера. Частина шляхопроводу на окружній дорозі рухнула близько 9-ї ранку. Посунулася і впала плита, на якій трималося дорожнє полотно. Обвалився весь 3-й проліт мосту. Утворилася діра розмірами 12 на 9 метрів. Дивом ніхто не постраждав, хоча на цьому відео видно, що водії у перші хвилини після зсуву, не знаючи про небезпеку, заїжджали на міст і рухалися вцілілою полосою повз провалля. Чому стався обвал, з'ясовують експерти. За версією шляховиків, на ділянці зі жвавим рухом руйнування спровокувала перевантажена фура, що різко загальмувала на виїзді з мосту. Це ще був динамічний удар від екстреного гальмування. Мабуть, це великоваговий транспорт, який був з понад нормативним навантаженням, здійснив екстрене гальмування по якійсь причин, невідомо теж. Уже на дорозі, як вихід із шляхопроводу, явно видно слід від гальмування коліс. Мосту вже 42 роки, кажуть у службі автомобільних доріг. Торік навесні його обстежили фахівці кафедри мостів Харківського автодорожного університету. За висновками автодорожнього університету, який був зроблений, що він був не аварійний. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Місцеві жителі розповідають, міст був у не найкращому стані. Ось, посмотрите, трещини, вода льється, ручом льється. Ну, а ніхто уваги взагалі не звертав там. Вона потачувала, а це цемент, тим більше, він потихоньку розмивав. Ну, он гляньте, от підніміть голову, гляньте, в якому він стані. Вон, дірки. То ж край моста. То для пішохода. Там може пройти пішохід. Ну і все. А комісія сказала, що він от дуже хороший мост. Діри є, хоча торік ремонтники тут поклали новий асфальт. Та був ремонт. Що то робили вони? Вони що робили хтось? Можливо, сюди протягнули асфальт. Вот. Ну, а іменно саму конструкцію моста, ні, ремонту не наблюдалось. У поліції збирають відео з камер спостереження та шукають, чи справді був той фатальний ваговоз. Справу розслідують одразу за 2 статтями – службове недбальство та порушення норм і правил під час проведення робіт. Санкція був статей до 5 років позбавлення волі. Є ряд робочих версій, чого це могло статися, і всі ці версії будуть відпрацьовані. Перше – це від того, що дуже старий мост,
Можливо, при проведенні робіт порушені були якісь норми та стандарти. Наразі поїзди під обваленим шляхопроводом уповільнюють швидкість, щоб через вібрації не обрушилася вся споруда. Автотранспорт прямує в об'їзд. Це 15 кілометрів. У службі автомобільних доріг кажуть, усе тепер розбиратимуть і зведуть шляхопровід заново. Упоратися обіцяють за 3 місяці. Світлана Шикер, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». Скандал на Прикарпатті. Працівники одного з місцевих нацпарків заявляють, що їх побили лісники. Усе сталося під час перевірки незаконних вирубок столичними інспекторами. Та в лісництві все заперечують. Правди шукали мої колеги. Забій руки, забій велиці, зміщення стінки передньої носа. Працівник нацпарку Андрій Матійчук показує наслідки нещодавної зустрічі із працівниками Куцького лісгоспу. Каже, ті побили його і колег, коли вони разом із представниками Держекоінспекції хотіли оглянути вирубки. Почали нам погрожувати, мені і начальнику Косівського ПНДВ погрожувати, оточили мене. Почали наносити удари у лице і ззаді, і спереді. Їх четверо було, так я ж не встигав. І прогнали нас з лісу геть, а і сказали, що вони з Держекоінспекцією самі будуть ходити. Робоча група столичних держекоінспекторів прибула на Прикарпаття з перевіркою. До них надійшла скарга від активіста про незаконне вирубування на території природно-заповідного фонду Куцьким лісгоспом. Та потрапити туди, кажуть фахівці, вони не змогли. Більше як півсотні людей, серед яких працівники лісгоспу та жителі села Пістень, заблокували дорогу. І силоміць повели оглядати зовсім інші ділянки. Ми здійснили перевірку. Нас там блокували незаконно. Нас брали у заручники. Ми зробили відповідну заяву і залишили це в поліції. Куцький лісгосп розпочав активно рубати на території Національного парку ще в березні, розповідає директор цього парку. Без будь-яких на це дозволів і документів. Щоб зупинити лісівників, неодноразово зверталися до поліції і навіть до суду. Та все марно. Суд виніс рішення, є ухвала суду про те, щоб Куцький державний лісгосп припинив будь-яку діяльність на території, а саме будь-які рубки на території Національного природного парку. Наоборот, виписали інший квиток і вже на іншій ділянці почали рубати. На даний час нанесено збитків 752 тисячі гривень. Проте у Куцькому лісгоспі всі звинувачення відкидають і показують документи. Кажуть, на ведення тут господарювання мають дозвіл від Пістинської сільської ради. Мовляв, земля із лісами належить громаді, а не нацпарку. НПП «Гуцульщина» не має права вести господарську діяльність, так як воно не є лісокористувач. Згідно даних Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру Івано-Франківської області, от бачите, оцей документ, чітко відповідь дає, що за ДП «Куцьке лісове господарство» рахується 23 тисячі 3 гектари. І на цю всю територію нарахований земельний податок. Заперечують лісники і факт побиття. Петро – один із тих, кого звинувачують у цьому. Запевняє, нікого не чіпав. А ось інспекторів і справді не пустили. Мовляв, ті приїхали без попередження. Держекоінспекція України, грубо порушуючи закони, не повідомивши нас, прийшли на нашу територію і хотіли робити огляд. Вони мали приїхати сюди, повідомити керівництво, представитися. Я не бачив, щоб були якісь бійки. Так? На підвищених тонах говорили. У Мінекології щодо конфлікту вже заявили, представники лісгоспу постійно зухвало здійснюють незаконну рубку території Національного природного парку. Міністр закликав Державне агентство лісових ресурсів і правоохоронні органи втрутитися в ситуацію. У поліції, за даним фактом, відкрили 2 кримінальні провадження про спричинення тілесних ушкоджень і незаконне вирубування. А в Держекоінспекції вже готують звернення в Нацполіцію, СБУ та УБОЗ. І найближчим часом знову відвідають Прикарпаття із черговою перевіркою. Олег Єрмаков, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Вивчилися та поїхали. Українські вищі дедалі частіше виховують кадри не для власної України, а для сусідніх держав. Чому молодь не хоче залишатися вдома та чи можна зупинити відтік, з'ясовувала Мар'яна Мартин. На перший курс, і щоб утанно, окінек нокпаянок денну форму навчання, окінек
Ужгородський національний університет. Близько 11 років тут працює українсько-угорський інститут. Сюди вступають переважно угорці. Для них навіть зменшили прохідний бал з обов'язкового предмету української мови. Її тут знають на базовому рівні, декому навіть допомагають заповнювати документи. Заява, як правило, на українській мові. І для батьками, які закінчували школи національних меншин, то трошки важче. Тоді можемо допомагати. По нашим розрахункам, 450-500 дітей угорської національності навчаються в Ужгороді. Але це лише одна сторона медалі. А друга сторона медалі, що згідно офіційної статистики угорської, 3500 угорських дітей з Закарпаття навчаються в Угорщині. Це складає приблизно 70-75% від загальної кількості. І з кожним роком кількість студентів на українсько-угорському факультеті невпинно зростає, адже тут можна досконало вивчити угорську мову, а отже згодом виїхати до Угорщини. Іменно невизначені соціально-політичної ситуації в Україні заставляє людей і дітей шукати кращу долю за кордоном. Я ще раз наголошую, 70% – це ми втрачаємо практично майбутнє нашої меншини. Якщо ми дивимося українських студентів, це на сьогоднішній день приблизно 10-15%. За кордоном студенти українсько-угорського факультету зазвичай продовжують навчання в угорських вишах. Житель села Бене Ласло Пересте навчався в Ужгороді. Заявляє, більшість його одногрупників виїхала до Угорщини. Якщо вже там навчався, тоді там і залишаються студенти. Важко тут знайти нормальну роботу, який нормальну зарплати. У Валерії син навчається в Ужгороді, але вже теж вирішив переїхати до Угорщини. Кожна людина на своїй рідній мові може вивчити будь-який предмет. А на чужій мові, на іншій, яка не є рідною материнською, він буде вчити, але то не буде його. Експерти кажуть, для України така тенденція – великий мінус, адже країна втрачає працездатне населення. Змінити ситуацію може тільки загальне підвищення рівня життя. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Британські компанії масово втікають із країни. В очікуванні Брекзиту підприємства переміщують свої офіси до Європи. Про масштаби витоку та що відбувається з виходом з ЄС у матеріалі Світлани Чернецької. Брекзит ще не настав, а вже створив чимало проблем для Тома Герінгтона. Він власник невеличкої компанії дизайнерських окулярів. Том розробляє нові моделі в Англії, а саме виробництво розташоване у Франції. Схема ідеально працювала роками. Французькі банкіри більше не ймуть мені віри, адже в мене невеличкий бізнес у Британії. Тобто щодо позик я в зоні ризику, це просто божевілля. А після Брекзиту мені ще й доведеться платити податок за власний товар. Коли він надходитиме сюди із Франції, це смішно. Томові наразі вигідніше взагалі перебратися до Франції. Саме так вже вчинили сотні британських компаній. Не лише Франція, а й Нідерланди, Німеччина, Бельгія та Ірландія із розкритими обіймами приймають розчарованих британських підприємців. За останніми опитуваннями, третина усіх тутешніх фірм планує або вже перенесла свій бізнес до ЄС. Адже так, після Брекзиту вони не втратять доступ до європейського ринку. Втікають фінансові фірми, виробники автомобілів та обладнання, рекламні і наукові агентства. І невеличкі підприємства, і бізнес-корпорації. Приміром, Амстердам звітує про переїзд сотні британських фірм. Серед них і японські виробники електроніки Panasonic та Sony. Для Лондона це втрата тисяч робочих місць та платників чималих податків. На цьому етапі я не можу впевнено заявити, що непередбачених труднощів не буде. Але я думаю, ми впораємося. Ми прорвемося. Британія – міцна і сильна країна. Гірше за Брекзит для бізнесу може бути лише жорсткий Брекзит. А саме до цього все і йде. Британському прем'єрові не вдається домовитися з Брюсселем щодо змін до угоди про вихід. Втім, Борис Джонсон знайшов ще один плюс жорсткого Брекзиту. Лондону не доведеться платити відступні Євросоюзу, а це 39 мільярдів фунтів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Неспокійна Саксонія. Ну, хемніці протестують праві, у Дрездені мітингують проти них. Демонстрації тривають на тлі підготовки до знакових місцевих виборів, які відбудуться у Саксонії вже цієї неділі. Тетяна Логунова розкаже про все докладніше. На вулицях саксонського міста Хемніц знову акції протесту. На демонстрацію вийшли члени правих радикальних рухів, щоб згадати події річної давнини. Тоді жителів міста сколихнуло резонансне убивство. Під час сварки двоє біженців зарізали місцевого жителя. У Хемніці понад тиждень тривали протести. Праві вимагали не пускати до країни мігрантів, ліві закликали зупинити правих, а поліція без особливого успіху намагалася всіх вгамувати. Цього разу демонстрація минула значно спокійніше. Організатори заявляли 1000 учасників, та прийшло вдвічі менше. Можливо, через те, що одного з винуватців трагедії вже покарали. Кілька днів тому сирійця, який завдав смертельне ножове поранення, засудили до 9,5 років ув'язнення. Його спільника, вихідця із Іраку, оголосили у міжнародний розшук. Значно масштабнішим був інший протест проти расизму, ворожнечі та ультраправої ідеології. Він відбувся в столиці Саксонії – Дрездені і зібрав у центрі міста десятки тисяч людей. Ми виходимо на вулиці, щоб протистояти повороту вправо. Подивіться, вже є праві уряди, праві політики, які знову перетягують на себе владу. Для нас важливо показати, що є багато людей, які готові вийти на вулиці на знак протесту проти правої ідеології. Показати, що ми боремося за відкрите та солідарне суспільство, особливо зараз, за тиждень до місцевих виборів. Цієї неділі відбудуться парламентські вибори у двох землях – Саксонії та Бранденбурзі. Це східні регіони, де сильні позиції має ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Ще кілька місяців тому соцопитування показували, що ця політична сила має всі шанси виграти перегони і прийти до влади. Проте наразі ситуація трохи змінилася завдяки активним кампаніям, які проводять у Саксонії та Бранденбурзі інші політичні партії. Християнські демократи та ездеки на набирають бали, потрохи відтісняючи ультраправих на друге місце в політичних перегонах. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Постріляти з лука та скуштувати наїдків для лицарів можна на щорічному фестивалі у Сербії. Його відвідують шанувальники середньовічної культури з усієї Європи. Тож, які вони сучасні, звитяжці, розкаже Анна Філь. Щосерпня фестиваль під стінами середньовічного монастиря Манасія збирає сотні шанувальників давнини. Честь, гідність, шляхетність, повага до традицій та позитивна енергетика – усе є на цьому святі. Сюди з'їжджаються шляхетні лицарі з усієї Європи. Дехто похизуватися обладунками, на якісну зброю заощаджують роками. Та головне прагнення – відчути бойовий дух справжніх поєдинків. Правила жорсткі. Гамселити суперника можна як завгодно. Головне – не зачіпати незахищених частин тіла. Тому по медичну допомогу тут звертаються часто. Молимо екіпу хід допомоги на дочі до рінга. Та зла ніхто не тримає. Об'єднує учасників шана до спільного минулого. Ми віримо, що аби рухатися в майбутнє, потрібно знати своє минуле. Тому ми вивчаємо своє коріння, намагаємося поєднати історію із сьогоденням. Забуваємо про давні суперечки і знайомимося з новими людьми. Подивитися на звитяжців збираються десятки тисяч глядачів. Їм теж пропонують зануритися в середньовічну атмосферу, заночувати в наметовому таборі, спробувати себе в стрільбі з лука та метанні списів. І скуштувати запашного смаженого м'яса просто з багаття. Головне на фестивалі – це можливість відчути на собі життя своїх предків, ознайомитися із середньовічними ремеслами, архітектурою. Йдеться про 13-14 століття. Таке дійство проводять лише вп'яте. Торік фестиваль тривав 2 дні, цьогоріч уже 4, адже гостей та охочих узяти участь чимало. Анна Філь, телеканал «Інтер». Влада Індонезії планує закрити для туристів остров Комодо та відселити з нього жителів. Це пов'язано з програмою збереження місцевих драконів, унікальних комодських варанів. Місцевий національний парк – єдине місце на планеті, де найбільші сучасні ящірки мешкають у дикій природі. Водночас у майбутньому уряд планує збудувати люксові курорти поряд із заповідником. Мовляв, так буде менше шкоди для довкілля. Ці плани обурюють як екологів, так і громадськість.
Якщо вони закриють острів, аби поліпшити життя варанів, це добре. Але якщо хочуть будувати чи відкрити курорти, це погана ідея. Бо туристи приїздять сюди, щоб побачити драконів і місцевий колорит. І аж ніяк не величезні споруди чи фешенебельні пляжі. Ми всі одвіку живемо тут, на цьому острові. Якщо нам накажуть виїжджати, ми не погодимося, бо тут могили моїх пращурів, моїх батьків. Що з ними буде? Що за дивна пляма рухається океаном у бік Австралії? Скільки тонн зрушив грузинський атлет самим лише пальцем? Та чому парижани вдяглися у костюми 40-х? Про це та інше далі в нашому огляді. Радіоактивний фон у Росії підвищився після вибуху під Северодвінськом. Це офіційно визнали в Росгідрометцентрі. Навіть назвали склад радіоактивної хмари. У пробах повітря і опадів виявили радіонукліди стронцію, барію та лантану. Утім, метеорологи запевняють, зараз усі показники у нормі. Нагадаю, 8 серпня на території полігона в Архангельській області Росії прогримів вибух. Загиблих 7. 10 серпня в Росатомі повідомили, що вибухнула реактивна рухова установка. А згодом визнали, що трагедія сталася під час випробовування нового спецвиробу. Американська розвідка з'ясувала, що спецвиріб – це ракета з ядерною установкою «Skyfall». У Токіо вже готуються до літньої Олімпіади 2020. Перевіряли систему громадського транспорту – автобуси, які перевозитимуть тисячі атлетів зі спортивних баз до стадіонів. Щоб уникнути заторів і вкластися в графік, у деяких частинах мегаполіса перекрили рух транспорту. Олімпійські ігри в японській столиці триватимуть з 24 липня до 9 серпня наступного року. У бік Австралії суне пемзовий плід завбільшки з Вашингтону. Собі гірська порода перевозить морські організми. На думку науковців, вони можуть допомогти поновити великий бар'єрний риф. Фото пемзи в океані оприлюднила австралійська пара, яка пливла на Фіджі катамараном. Вони написали, що відчули слабкий, але чіткий запах сірки. Американське космічне агентство НАСА вважає, що пемзовий плід утворився внаслідок виверження підводного вулкану біля острова Тонга. Париж відзначив 75-річчя закінчення нацистської окупації. Із цієї нагоди напередодні вулицями французької столиці пройшли люди, вбрані у стилізований під 40-ві роки одяг. Також у колоні крокували чоловіки в однострої бійців опору та союзників. У руках несли національні прапори. Вони повторили шлях, якими просувалися перші визволителі міста. Грузинський важкоатлет Георгій Ростомашвілі зумів одним пальцем зрушити з місця 200-тонний буксир та ще й протягнути його 5 метрів на очах у приголомшених глядачів. Грузинська федерація рекордів зафіксувала це найважче судно, яке людина зрушила пальцем. Представники організації, що стежили за діями силача, пообіцяли звернутися до книги Гіннеса, щоб цей рекорд було визнано світовим. У Мексиці встановили новий світовий рекорд із виконання народного танцю. У місті Гвадалахара синхронно на підмостках танцювали майже 900 людей. Тупотіли під борами і кружляли в танці артисти під етнічну музику в національних костюмах. Жінки в довгих сукнях – обов'язковий предмет чоловічого туалету – сомбреро. Їх після виступу артисти запустили в небо. Фестиваль народних танців у Гвадалахарі проводять щороку. У Лондоні вирує 53-й карнавал у Нотінг-Гілі. Це свято карибської культури, найбільше в Європі та друге за розмахом після знаменитого карнавалу в Ріо-де-Жанейро. За словами організаторів, такий захід – спосіб міжнаціонального єднання та подолання соціальних бар'єрів у суспільстві. Окрім того, феєричне дійство ще й яскрава принада для туристів. Адже дводенний фестиваль приваблює у місто близько мільйона гостей, а в бюджет британської столиці гуляння мають принести понад 100 мільйонів фунтів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.